Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, що відбувається в країні, куди рухається країна, хто її туди веде, і головне, як нам здолати ту політичну кризу, яку запустив Зеленський, через яку у нас зараз треш. Нема навіть міністра оборони в профільному міністерстві під час повномасштабної війни. Про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом і політтехнологом, людиною, яка дуже добре збирається на внутрішній зовнішній політиці України, бо це її фах. Віктор Боберенко. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я всім. Щиро радий бачити. Вік, скажи мені, будь ласка, щоб зрозуміти, що відбувається, як ти вважаєш, оця політична криза, це заплановано, я не жартую, я запитую серйозно, це заплановано Зеленським, тому що йому подобається хаос, чи це просто знову у шоумені все пішло по геть іншому сценарію під три чорти? Це заплановано, вони не думали, що все піде під три чорти ще вчора. Але воно так вийшло, власне, як і рік тому з Картковим Майданом, да, чи вже тепер першим Картковим Майданом, це вже другий. Вони ж теж думали, що зараз там об коліно поламаємо НАБУ, САП, там, типу, всіх там підрядимо під Офіс Генпрокурора і все, а воно щось пішло не так. Так і зараз щось пішло не так. Задум був дуже творчий, скажімо так, дуже творчий задум. Але я хотів почати з того, що вчора зустрічаю я одного свого давнього знайомого, а він тренер. Я колись же був начальником управління молоді і спорту, і він мені каже: ну як тобі те, що твориться? Я, піпець, що вони творять? І він: да, оце аргентинці творять Англію, як висадили, я поняв. Ми на різних хвилях з ним. Да? Тобто, я кажу піпець про цей треш, а людина щасливіша за мене, тому що він каже, там, типу, а ти бачив, що там Аргентина з Англії зробила? І тому, скажімо так, те, що твориться, у нас є кілька категорій людей в Україні. Я думаю, що ми оце шоу влаштовуємо це для тих десь 10%, які сильно в темі, які просто цікавляться політикою. Ще десь, я думаю, десь відсотків там до 30, які так, якби слідкують, але не сильно в темі, і не, і там, як любили казати, в часті касаючіся. Але половина наших громадян, для них більш важлива подія, там, хто вийшов у фінал, Англія чи Аргентина. І ви на різних хвилях. Але якщо говорити про те, що відбулося у нас з Зеленським, я впевнений, що це був задум. Це був задум, коли вони думали, що Володимир Олександрович в неділю, так, сьогодні п'ятниця, тобто 5 днів тому, він оголосив, що у нього, він подумав, він же ж до цього ж і слова такого не знав, як стратегії, навіть коли його питали там ще в 21-му році, а там, яка ваша стратегія? Яка стратегія? Сьогодні на завтра рішаємо, яка стратегія? Це називається оперативне реагування, да, і звідси ж слово є опера у ментов, да? Тому що чого опера? Оперативно реагує, там сталося кража чи вбивство, і він виїхав там на це. Так і вони там, типа, щось сталося, реагуємо, нічого не сталося, придумаємо, що щось сталося, придумаємо інформаційний привід і під це запишемо відосик. Власне, чому так? Чому так відбувалося? Принципово, тому що вони КВНщики. В КВНщиків немає стратегії, тому що у Маслякова є сьогодні, Масляков оголосив, що через місяць буде наступний тур, там якась 1/4 фінала КВН, ось теми і все, давайте. І у них, яка може бути тут в КВН, в кварталі 95 стратегія. Поїхали, виступили, пройшли в наступний тур, вилетіли, все. А так в наступному турі оголосять нову тему і будемо знов там щось танцювати, співати, придумувати, там, як розсмішити народ. І тому апріорі Зеленський не має хисту до цього, до стратегічного мислення, а ще й немає навика. Да? Тобто, може, і не було таланту, але не святі горшки ліплять і десь там натаскати би можна було, але ніяк. А за ці 7 років вже пізно натаскувати. Так
І тут Зеленський, який не розуміє слова стратегія, каже, у мене є стратегічний задум. Ми хочемо поміняти політику по деяким напрямкам. А напрямки у нас такі, там в Європі, там умовно Угорщина, Польща, там Сполучені Штати, там Близький Схід. І тому треба змінити Юлію Свериденко, тому що у нас все по-другому тепер. Опа, там типа, так це ж, якщо це є стратегія, ви хочете поміняти стратегію Міністерства закордонних справ, ну так, а навіщо тут весь уряд міняти? Там, типа, ну, скажи, що, ну, то есть, понятно даже, що для балбесів він для наївних розказує, що це зміна стратегії, а розумні зрозуміли, що це лажа, туфта, ну, або він дурак, або він нас всіх за дураків має. А воно, той випадок, коли цей, два в одному. Він сам дурак, але всіх нас має за дурнів, от тот случай. От, і тому треба якби стратегічний задум поміняти уряд. А насправді ж я ж розумію, що під це вони вирішили повісити там всіх дохлих собак на Свериденко і відправити її відставку, щоб потім Зеленський сказав, та я білий пушистий. Там, типа, кажуть, і якщо там в Європейському суді прав людини або союзники будуть казати, ну що ж ти там це товчеш Порошенка, ну як так можна, ну з опозиції, там, що це за безсудове розправи, да, там санкції, там, або що там ти вводиш проти журналістів, блогерів, якісь санкції, там ще щось. Він, я при чому? Це Свериденко, вони принесли і сказали, от, страшні люди, і тому там. І це ж не я, це не я при чому? Мені принесли, сказали на РНБО, там, от, ну, колегіальне рішення, але мене обманули, виходить. Якщо ви вважаєте, що я не правий, то це не я. От, тобто, в стилі Зеленського перевести стрілки, знайти стрілочника десь, і він показує, що він глибоко непорядна людина, да? Тому що його другий учитель і, мало того, бізнес-партнер, якому він перераховував, який йому перераховував на кіпрські офшори бабки, Ігор Валерійович сидить, так, Коломойський сидить, Єрмак десь, де брати Шефіри, де друг Шурма, де друг дитинства Ваня Баканов, ну, то всі якось розбіглись. Тут він сформував пул нових друзів. Коли позбавився своїм найлюбимішим Андрієм Борисовичем, з яким, да, розставання було важким, тому що серце тьохкало, от, але довелося розстатися, тобто це був розвод по розчету, тобто шлюб за розрахунком, да, тут розлучення за розрахунком. От, і він же взяв типа Федорова і Буданова, що дивіться, щоб всі знали, це був теж задум такий, інформаційна кампанія, яка, до речі, частково вдалась, то що рейтинги Зеленського перестали падати. Тобто, от, нова команда, там, типа, Зеленський, твій друг Єрмак, ні, я від нього відхрещуюсь уже. Там, типа, а там ще що, то погані люди, а у нас нова сильна команда, ось дивіться, герой України Буданов, ось умнічка Федоров, і вони ж це ж наоборот виталкували, умнічка Федоров, але виявляється, що і у Буданова, і у Федорова є рейтинги, що у них є якісь політичні амбіції, і тому Володимиру Олександровичу ці речі не подобаються. Чому? Тому що основна, якби, ну, от, є, хочу сказати людям простими словами, да, що ми завжди, коли робимо вибір, ми вибір робимо по якимсь критеріям. І це дуже часто навіть звучить в піснях, да, якщо там кажуть якійсь молодій дівчині, за якими критеріями ти вибираєш там жениха. І одна там каже, щоб не пил, не курил, и цветы всегда дарил. Да, тещу мама и называл, там дом зарплату отдавал, ну, в общем, был к футболу равнодушен, опять же. Вот, и к тому же, чтобы он и красив был, и умен. А друга скаже, а я люблю военных, красивых, здоровенных, еще люблю крутых и всяких деловых. От все, вони визначили критерії, по яким іде відбор жениха. І так само є критерії, по яким треба відбирати кадри. От, тому що підбір і розстановка кадрів – це одне ну, це, по-перше, великий талант керівника. Це треба мати, це просто талантіще. Чому дуже часто і не научиш. От, у Володимира Олександровича такого таланту, коню, понятно, нема. У нього взагалі, крім брехать, інших талантів нема. От, але
ну, допустим, там сказати, по яким критеріям ви будете відбирати свою команду. Да? Ну, Зеленського немає там, наприклад, талантів, але ж може там у Подоляка є, у Литвина, я знаю, там, типа, у цієї дівчинки, що у нього в офісі сидить, як і Левченко прізвище, забуває і все весь час. Може ж у них там є, ну, хто зараз вуха йому шепче, може ж є талановиті люди, там, народ, по яким критеріям ви відбираєте в команду? То вони, якби б чесно їх запитати, вони б сказали, що критеріїв, ну, кілька, але головні з них, там, перший, щоб сидів, не відсвічував. От, тобто, не мати політичних амбіцій, це критерій номер один. От, а друге, щиро вважав Зеленського найвеличнішим лідером сучасності. Ось, а третє там, ну, і бажано, щоб десь щось розумівся. Але це бонусом. Це класно, якщо не відсвічує, преданий, там, готовий облизувати кожен день, да, от, а там, типа, він, представте, він ще там шарить. Та ви що, він ще, а в чому шарить? Хто? О, ну давайте його туди і штовхнемо. Тобто, але це такий, це вже критерішка, там, це бажано. І от ми бачимо, от наперед забігаючи, да, призначили Корецького, тобто абсолютна відданість і щоб не відсвічував. Тому їх влаштовує, от Шмигаль, чому найдовше продовжував, Шмигаль був прем'єром найдовше в історії України, тому що не мав амбіцій і ще шарив, як провести нараду. Ну, тут кажуть, що він професійно проводить, він розбирається, куди які бумаги повинні ходити. Ну, круговорот паперів в державі Україна. Шмигаль, тобто, в цьому був професійно. Тобто, це дуже класний начальник штабу. Я сам, як чиновник, як креативна людина, розумію, що я не на всіх напрямках справлюсь. Якщо, Береза, ти хочеш свою фірму, ну, в тебе нема фірми, ну, якщо буде, і ти захочеш мене бухгалтером поставити, рекомендую, не треба, то що я провалю якийсь дедлайн, я не наскільки зібраний. А якщо вам в фірмі треба креативщик або переговорщик, от, то я, можливо, десь пригожусь. От, тобто треба не просто підбирати людей, а вміти їх правильно розставити. То от Шмигаль для них був найкращий, тому що навіть Свериденко, вона була гірша, тому що вона теж ахтунг, там, чого ізволіте, там, Єрмаку там каву, там, в літаку пролетіть з ним, щоб літак був якби, ну, урядовий же ж борт не можуть ж ганяти за голови Офісу президента, а із-за віце-прем'єра чи прем'єра можуть. І того вона була у нього стюардеси. Але наради проводила вона гірше, ніж Шмигаль. Вона в бумагообороті розбиралася гірше. І то, два в одному, давайте на неї повісимо всіх собак і спишемо взагалі в утіль. От, відправимо в Америку. Але вона вже не захотіла. Правильно? От, ні, і тому... неправильно. Не вона не захотіла. Це знаєш, запустили качку в інформаційному просторі. Американці її не узгодили, ні в якому разі. Не було ані агреманту, ані нічого. Да? Ні, бо вони знають, що вона незабаром може теж отримати підозру в корупції, як Стефанішина. Друга поспіль послиця в Сполучених Штатах з підозрою. Ну так, логічно, що Сполучені Штати для американців сказали, це треш. Прийшліть нам когось попрофесійніше, і щоб менше було у нього скелетів в шкафу, так же ж? Саме так. І хочуть, до речі, і це окремо, і наполягають на цьому, щоб надіслали військового. Чому? Тому що, щоб був паритет спілкувань. Щоб не просто зранку до вечора просили про щось, дайте, а й відповідали. Наприклад, на запитання говорять просто з Вашингтонщиною, вони кажуть, ну, і ви собі спілкування. Ваш посол каже, нам потрібно це і це. А наші кажуть, а ви могли б пояснити, як вам вдалося, наприклад, вибити російську техніку з такого напрямку? А яка методологія? А яка тактика? А у чому стратегічні напрямки? А як ви реалізовували це та інше? А чи можемо ми обмінятися інформацією? І я коли кажу, ну дивіться, ну це буде чиста військова історія, почекайте. Ми бачимо ефективного посла в Британії саме в такому форматі, який на своєму авторитеті, знанні і досвіді вибудував відносини між Британією і Україною, яких раніше ніколи не було. Більше того, вони кажуть, що нас цікавить, щоб ця людина була не стільки політиком, скільки фахівцем. Я кажу, в якому сенсі? Щоб вона дійсно розбиралася в питаннях війни. Бо сьогодні питання війни для всього світу номер один. Україна поки цього не запропонувала. Тому і от така проблема. Тому Юля залишається поки в Києві, але
Злізники з Банковою кажуть, що може так зіроньки статися, що наче й Офіс президента очолить, бо Єрмакова дуже зручна. І так, мало того, і Буданова ж десь треба ще більше на периферію загнати. В РНБО. Ну, взагалі шикарно. Я ж кажу, щоб не відсвічував. А Мішу Михайла Мішу ми Федорова... зараз з тобою поговоримо. Почекай. Ні, так, скажи цікаво. От сразу, а Михайла Федорова може завтра повістка догнати? Ти знаєш, це була б настільки дрібна помста, ну я навіть не вірю в це. Але це в стилі Зеленського, це в стилі Зеленського. Ну це так дрібно. Хоча якщо Вероніка Феншуй Офіс порадить, вони це зроблять. Друзі, я дякую вам, що ви дивитесь цей ефір. Я дякую вам, що ви зараз спостерігаєте за нашою дискусією. Дуже жвавою, до речі. Напишіть, будь ласка, ваші думки, що ви думаєте з цього приводу, бо це треш, те, що відбувається, на мою думку. А може, вам здається все окей. Може, у кожного своя думка. Тут вільна територія, можна казати, але не можна ображати один одного. Інакше потрапити в бан. Тому, будь ласка, ввічливо, коректно, але що ви думаєте з цього приводу? Підпишіться, поставте вподобайки, прокоментуйте. До речі, підпишіться дійсно, поставте дійсно вподобайку цю. Це потрібно каналу. Каналу потрібна ваша підтримка, а ми даємо вам потрібну інформацію. Це перше. Друге, допомагайте один одному з'ясовувати ситуацію, але не ображайте один одного. Напишіть, з якого міста ви дивитесь зараз цей ефір. Місце, селище, країну, я не знаю, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Я вам щиро дякую. Поставте ті вподобайки, вони дійсно потрібні каналу. Так от, з приводу Миш, скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, яка головна причина, чого його зняли? Ну дивись, він же був покірний волі Зеленського. Зеленський сказав, що не зніме Сирського. Той сказав, я буду з ним співпрацювати. Зеленський сказав, треба підписати санкції по Березі. Федоров перший підписав. Зеленський каже, так, треба, щоб ти ці компанії, наприклад, Fairpoint, не ображав в фінансуванні. Не ображав. І ніколи не запитував у Вови, хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Ну, давай відверто. Це обов'язкова умова в команді. Це, комфортно вже працювати з ним, комфортно. Але чомусь його звільняють. Більше того, я читаю, давай так, попри всі заяви Зеленського, Сирського, Федорова, але я читаю, що пишуть західні ЗМІ. А вони пишуть такі версії. Британські ЗМІ. Він зробив помилку, ставши надто популярним. В Україні популярним може бути тільки один герой. Лемон пише, що рішення Зеленського відправити у відставку надзвичайно популярного міністра, знову популярного, ти бачиш така, чию роботу видання називає гарною, викликало обурення серед українських політиків і суспільства. Президент знов зіткнувся з хвилею критики в соцмережах, як і рік тому, коли намагався атакувати НАБУ і САП. Французи нічого не забувають. Браво! Та Financial Times пише, що однією з можливих причин відставки могли стати позиція Федорова щодо оборонних закупівель та корупції в ній. Вибач, але тоді Зеленському це не сподобалось. Це шпілька в бік Зеленського, його звинувачують, що він дахує корупцію і через це його звільняють. Більше того, окрім того, The Economist пише, що Зеленський пропонував Федорову посаду прем'єр-міністра України, але той відмовився. А пан Кобілюс каже, що поки не зрозуміла ситуація, вони про все домовились з паном Федоровим, і от все одно зняв. Ти можеш мені пояснити, чому, як ти думаєш, дійсно зняли Федорова? Тому що мені кажуть, є дві причини. Перша причина, от я скажу, ти скажеш. Перша причина, у Федорова з'явились політичні амбіції. А це не пробачають в Офісі президента. Ти повинен бути сірим імпотентом. Навіть в деяких моментах, коли Федоров був імпотентним, наприклад, ніколи не запитував про Вову і династію, або підписував щось, що йому казали по санкціях, але ж він ніколи не оспорював Зеленського. Це перше. А друге, він зарубився з Сирським, і той переграв його в корпоративних війнах, в інтригах.
Бо мені кажуть, що Сирський зміг Зеленському вкласти в уші, що ви бачите, він хоче отримати більшу популярність, потім сказати, що ви всьому винні, і стати президентом. А для Вови, якщо хтось хоче бути президентом і має якісь амбіції, або, не дай Боже, рейтинг, це ворог. Це вже ворог. Настільки це реально, як ти вважаєш. І що саме, скажімо так, змотивувало Зеленського в першу чергу звільнити з посади міністра оборони Федорова, який був з ним з першого дня, допомагав формувати його імідж, займався ботами. Ще навіть з виборів. Так, з виборів він допомагав, формував його образ, допомагав з ботами. Ми всі це пам'ятаємо, Бігус робив розслідування про це. Був покірний, послухняний, не заважав. Звук пропав. Що саме? Зараз все окей? Все нормально? Є, да, все нормально. Що саме? Скажи, будь ласка. Так от, я теж вважаю, що тут два в одному. Перша причина, що дійсно у Зеленського з'явилася думка, що у Федорова є політичні амбіції. Ми ж не знаємо, насправді, є вони чи нема. От якщо у Буданова вони точно є, тому що мені передавали розмову, що коли він що не в присутності Зеленського, коли казали там, типу, що там Кирил, що давай там впрягайся в команду, там які не можуть бути у тебе президентських амбіцій. Зеленський там, типу, він же ж вони ж всі ж розуміють ступінь інтелектуальних здібностей Зеленського. Вони кажуть, якщо він може бути президентом, то я точно можу. Ну я ж умніє. Да. От Федоров дійсно не відсвічував це. В команді Зеленського обов'язкова умова. Навпаки, хочеш зробити кар'єру, не те, що не відсвічує, а стань тінню, як намагався бути Єрмак, да, який весь час сказав, я друга людина, я ніде нічого. Але будь-який менталіст вам скаже, що амбіції вони як вагітність, вони можуть народжуватись і як вагітність проходить там з якогось там умовно з першого поділу там яйцеклітини до якийсь процес. Да? Так і тут, да, ну, Федоров, мабуть, же співпрацюючи з іншими в команді, бачачи інтелектуальний рівень Зеленського, ну, всієї зеленої команди, абсолютно ж точно для себе розумів, що він же ж трошечки інтелектуально грамотніший. Да? Плюс так об'єктивно стається, що навколо якогось, ну от він став спочатку міністром цифрових технологій, потім міністром оборони, і біля нього формується якийсь пул, який уже його прокачує як лідера. Да? От ті ж самі Флеш і Стерненко, вони ж прийшли до нього і тепер з ним уходять. До речі, от маленьке, чи не задумувалися, чому Потураєв вдруг сказав там, типа, все, я ухожу. Насправді ж, щоб ми розуміли, що це було. Це він просто сказав там, типа, що Міша, забери мене з собою, правильно? Це сигнал Міші, щоб він його взяв. Ну, так Потураєв розуміє, що зараз він може піти, але він не піде з політики, тому що потім у Федорова буде свій проєкт. І він уже в цьому проєкті. Ну, тут це політичні натяки. Але якщо говорити про Федорова, то його внутрішня команда, да, він частиною команди, це як матрьошка. Він в матрьошки Зеленського, зеленої команди, але всередині нього там теж є матрьошка, його команда, яка каже, ну ти можеш, ти молодець. От, де знову ж він побачив прихильність медіа, і він формував цю прихильність. На нього ніхто не нападали, так, щоб особливо. Знову будь ласка, про напади ми з собою поговоримо, тому що він звинуватив цього Гетманцева і Труху. І Труху, да. Це було цікаве. Хоча я щось думав, що Труха – це Арахамія, ну, не знаю. Дивись, я тобі хочу сказати, тут у нас все дуже складно, але я можу сказати одне, що дійсно по ньому було багато цікавих історій, і найцікавіше було, що я бачив системно, як Гетманцев
найвідоміший общупувач гусей в Україні, Да-да-да. системно атакував Федора. Це правда. Це Да, було, да, і бачите, це постійно. да, Я було ще дивувався, видно. чому вони в одній команді. Ні, я розумію, для мене обоє рібоє, ти розумієш. Але всередині команди повинен бути якийсь моноліт. Ні, рвали один одного. Жодної такої команди нема. Всі під царем, ну, Боярська дума должна друг друга за бороди дьоргати. Я би сказав, що в історії знаю тільки одну монолітну команду, це була партія регіонів, яка всередині, якщо й чубилася, то вони на зовнішній простір це не виносили. От. А так Візантійщина, вона схожа кругом однакова. Інтриги і підстави. От, так, але повернемося до Федорова. Да? Тобто внутрішні амбіції, тобто у нього накручували, у нього це розкручували впевненість в собі. Плюс він прийшов в Міністерство оборони, і так вийшло, що для суспільства створений був міф, частково Федоровим, частково на певному етапі Офісом президента і самою клікою Зеленського, і частково так об'єктивно сталося, що, ну, безперечно, здобуток Федорова, що він домовився з Ілоном Маском про Старлінки, і у Росії там почало завалюватись. І тут же ж Мадяр почав там, типа, крушити ближні, дальні, ну, середні, оперативні, скажімо так, тили Росії. Ми побачили, знову ж це виставляється як перемога. Той же Сирський розказує, що там це перехоплення стратегічної ініціативи. Це зовсім не так, тому що стратегічна ініціатива по землі міряється, а не в повітрі. Да? От, і тому Сирський, кажучи, у нас все хорошо, пішли діла хорошо. Сирський не собі очков додавав і не Зеленському, а Федорову. І вони дуже пізно зрозуміли, що хвалячись, вони нахвалюють не себе, а віддають очки йому. І оце, мабуть, було саме обідне для них. Що ми тут хвалимося, що дивіться, які ми молодці, Сирський і Зеленський молодці. А Федоров такий на сигареті, а всі, о, Федоров молодець, там, типа, кажуть, ну, не то рядять в герої. І тому кілька факторів склалось. І ще раз, тобто, і це народжувались амбіції Федорова, і їх народжували. І десь сприяв цьому і Зеленський на первах, да, тому що всі казали, тому що щоб Зеленському збити шлейф Міндіча і Єрмака, треба було казати, у мене команда, де у мене герой війни Буданов і самий умний в Україні Федоров. Вони ж самі це натякали, це ж розганялись кругом. Аж поки вони не зрозуміли, що це пішло в перебор, і створився міф у суспільстві, що в команді Зеленського є один розумник. Ну, до цього був ще Дмитро Разумков, але той розпрощався давно. А всі остальні або хами, як Стефанчук, підлабузники, опять же, тут, або там, типа, непонятні люди, як Арахамія, там, або там ще щось. Тобто, ну, або ті, хто розбіглися, всякі Шефіри, Єрмаки, Шміндічі, Міндічі, тобто немає. Де 5-6 ефективних менеджерів? І для всіх залишився в команді Зеленського, типа, один. І ви можете, ну, посміятися, постібатися з цього, що там, типа, що, ой, який же ж це тут ефективний менеджер. Але я, як політтехнолог, мушу констатувати, що сформувалася у суспільстві така думка, що в зеленій команді є тільки один розумник – це Федоров. Всі остальні або крадуни, або неефективні, або відверто тупі, ну, на Колю Тищенка, гляньте, там, чи на Мар'янку, там, чи ще, ну, і все. І вони вигідно відтіняють того ж самого Федорова. Вигідно відтіняють. І тому в суспільстві є образ. І тут це перше. А друга причина, да, ми ж здогадуємося, що Федоров, можливо, він хотів завести якісь близькі до нього фірми на ринок, але він зробив те, що ну, тимчасово, скажімо, вигідно Україні. Коли він говорить, що давайте зробимо конкуренцію, не можна все віддавати тільки Файрпойнту, не можна віддавати все, наприклад, там тільки робимо міни, тому що міни пов'язані там ще з одним Шміндічем, да, і він буде кліпати міни. Міни нам не потрібні. Чому? Тому що 120-мм міномет, він
в кілзоні, ну, він неефективний. Приїдуть, розчет переб'ють дронами, та й все там. Тобто міни не потрібні на даному етапі війни. Але хтось же ж розуміє, що це ж його бабки, що дайте мені мільярд на міни, то що 100 мільйонів із них це буде мій, а то й 150 железний откат. І там, то есть, шміндічі якісь сидять там, і там, типа, стоп, Федоров не прав. І тоді вони теж прибігають до Зеленського і докручують, що кажуть, ой, він формує свій політичний образ. Тобто до того, що воно дійсно є, і ще й накручується конкурентами. Хоча вони конкуренти, вони говорять про його образ Зеленському, то що для Зеленського це важливо, а мають на увазі, що Федорова треба списати, тому що тільки Шміндіч мусить, тільки його фірма мусить бути на ринку оборонки. Всі решту пускати не можна. А сталося так, що там з прекрасних побуждень чи з власної вигоди, але Федоров зробив для дронщиків те, що мені от розказують дронщики, що є тепер можливість вибору, що ми вибираємо дрон А чи дрон Б. І дійсно той, який підходить краще там ціна-якість, ну а от ми вибираємо той. І тому, принаймні для тої частини ЗСУ, яка є дрончиками, тобто Федоров став якби союзником, ну принаймні на якомусь етапі, там типа, о, якщо раніше вибору не було, на тобі Боже, що мені не гоже, а зараз Федоров прийшов і з'явився вибір. Так, окей, хорошо. І тому виходить 2 в 1. Перше, Володимир Олександрович і його оточення вважають, що Федоров конкурент політичний Зеленському, що він відбивається від команди і не хоче тащити на собі, як бурлаки на Волгі, баржу з ім'ям там Зеленський 2.0. От, він не хоче, він не в команді, Володимир Олександрович, треба його, блін, там збити. Хоча, з іншого боку, для багатьох це збити його треба того, щоб на ринку знову залишились монополії. Нам це не вигідно. Ну, нам, як державі Україна. Тому що де буде якість? Там, де буде конкуренція між дронами. Якщо мої друзі-дронщики можуть вибрати варіант А, Б і В. От який вам краще? А оцей краще. Ну окей, забирайте цей. Так, а ці ж монополісти раніше були. Ну і фіолетово, значить вони без заробітку залишаться. Тобто тут 2 в 1 железно. Але Зеленський же ж сам собі яму викопав. Вони ж думають, вони ж знову ж без стратегічного мислення. Тобто Зеленський сам собі зробив ще одного політичного конкурента, який його електоральні рейтинги обкусає. От в чому ситуація. І обкусає, до речі, і в нього, і у Буданова. В нього і в Буданова. Усіка, то які взагалі перспективи для Зеленського? Ну, тепер ще менші. Володимир Олександрович, ну, ви думаючи, що от зараз ви десь задвинете Федорова, а ви фактично там зробили чудаку рейтинг. Тепер можете викинути нафіг всі рейтинги, які робились до цього, і мірять те ж саме, але з Федоровим. І ви побачите, і ось побачите, я буду правий, і у Федорова вже з'являється там, якщо мірять його як політичну силу, точно більше 5%. Або вже там близько 10%. І откусить він в кого? Він не у Петра откусить, він откусить не у генерала Залужного, він откусить у Кирила і у Вови. Цікава історія. Ну, ми про це поговоримо зараз ще трохи. А скажи мені, будь ласка, от я для себе так думав, ну, розкидав, знаєш, стратегічно намагався. У Зеленського зараз нема позитивних для нього рішень. Дивись, повертає він Федорова. Всі знають, що не поверне. Ну, я просто уявляю на собі. Повертає він Федорова на посаду. Тоді це покаже, що він прогнувся, його можна нагибати і далі, і вулицю будуть використовувати, ну, все. Це вже слабке, це король, який не може кацарювати. Це зрозуміло. Правильно. Якщо не поверне Федорова, то покаже, що він впертий баран, ігноруючи вимоги суспільства, не чуючи улицю, та такі, які діє на підставі особистих забаганок. Да. Якщо буде тягнути час,
і не призначати нікого, то це ще більше поглибить політичну кризу. Ну в нього нема хороших рішень для цього. І найцікавіше, що це демонструє головний принцип. Ти пам'ятаєш, головний принцип, я багато разів казав, ССО. У час найскладніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Людина, яка пройшла підготовку клубу веселих і кмітливих у Маслякова в Москві і на каналі 1+1 у Коломойського, а ще на каналі Інтер, ну вона ж просто зараз спустилася до рівня своєї підготовки. І ми це розуміємо. Який шлях для нього взагалі далі є? Бо я особисто вважаю, що ці протести будуть типу наростаючі. І ми можемо їх побачити пікову функцію в суботу-неділю. Я бачу, що деякі люди навіть підключилися для, скажімо так, із особистих інтересів. Ну, наприклад, от мені кажуть, знову, неперевірена інформація, що Фіала дуже боїться, що на нього теж накладуть санкції. І тому таким чином намагається відбитися. Бо в нього і бізнес в Україні, і Українська Правда, і НВ, і все інше. Бо є і ще інше. І готові підтримувати Федорова як можливий варіант зараз послабити Зеленського. І я кажу, як є. І ми це розуміємо, що це, до речі, реально. Окреме питання, що тут ще можуть грати зовнішні фактори. Бо мені кажуть, що багато рішень в офісі ухвалюються на підставі порад Вероніки Феншуй-Офіс. Це не жарт. Віть, ну це не жарт. Наприклад, дату по мені і те, що це треба робити, узгоджувала вона. І коли я про це дізнався, я сказав тільки не, це хворі люди, які роблять на підставі рекомендацій шарлатанів, а можливо російської агентури, висновки. Зараз теж може бути. Це ж запускає все тотальний хаос. Ну давай відверто. Скажи мені, будь ласка, які рішення зараз для Зеленського технологічні будуть, скоріш за все, реалізовані? Не кажи, що краще, а от просто що ти бачиш як технолог. Це перше. А друге, скажи, будь ласка, тобі не здається, що все це запускає страшну ситуацію, коли можуть, ще я знаю, ще й головкома хочуть зараз зняти, це не перебільшення, ну, щоб погасити все це полум'я, призначити іншого. Я кажу, ну, призначити Драпатова. І вулиця підтримує, і партнери, і армія підтримує. Драпатова, мені кажуть, не можна. Я говорю, чому? Він популярний і незалежний, і в нього є принципи. Всі ж пам'ятають, як він взяв і сказав, в мене є честь офіцера, я подаю у відставку. Пам'ятаєш цю? З посади? Це історія. І для Зеленського люди з принципами – це ті люди, яких він не сприймає, бо вони для нього знаходяться з полярними поглядами. То що буде робити Зеленський, як ти вважаєш? І чи не здається тобі, що забагато гравців, як зовнішніх, так і внутрішніх, які почали грати в цю гру, і це може загрожувати дійсно національній безпеці? Бо поки всі граються в політиканство, Росія нікуди не зникла, Путін не залишає ідей знищити Україну, а дебіли на Банковій своїм невіглаством йому підіграють. Я думаю, що Зеленський якраз ще раз показав, що ніякого стратегічного мислення у нього немає, а у нарциса його не може бути. Да? Він просто хоче переключити на себе увагу людей. Якщо хтось інший переключає на себе, то у нього ревнощі виникають. Да? І там, тобто, Федоров, який переключив на себе увагу, роздратування Зеленського зараз страшне. Тобто він вважає Федорова зрадником не лише собі, ну, Володимир же Олександр як Людовик XIV, Франція та я, да, Україна це я, він же себе не відрізняє, і тому там, типа, для нього Федоров зрадник, тобто людина, яка там, типа, психанула і йде з команди. Коли йому Федорову сказали, що будь просто біля мене там якимсь помічником, а у Федорова вже дійсно заграли амбіції, він каже, ні, я жопу заносить просто не буду, там, типа, хвости заносить, ні. От, я або там міністр, або там, типа, ідіть лісом. От, а Володимир Олександрович думає ж по-іншому, що весь світ должен заносити йому хвости. І, власне, оця вся ситуація, коли вони думали, що хитрий ход під заміну уряду, вони зіб'ють, що основна мета то була збить Федорова, ну і, наприклад, там Тараса Качку, щоб показати Європі, що
подобається я вам, ну, беріть мене або царем в Європу, або нам така Європа не потрібна. Тобто це було кілька сигналів. Так само, як кілька сигналів подали і європейці. І от зараз через, в тому числі через західні медіа подають Зеленському сигнал, що большой брат слідить за тобою, що союзникам це не подобається, так само, як і народу України. Я думаю, що Зеленський знову злякався. Не знаю, що там Вероніка Фіншуй каже, ну мені кажеться, що липень не їхній місяць. Вони минулого лікаря. Ну кожен рік одне те ж саме. Ми вже бачимо, вони на ці граблі наступають без зупинки. До речі, завжди ж Майдани в Україні відбувалися восени. Зимою, ну да, осінь-зима. Осінь-зима. Я ж був на всіх Майданах, да? А тепер кажу, а тепер переключились ми літом. Так літом же ж Майдани краще. Да. Я теж звернув на це увагу, вже говорив там в ефірах, що там типа, що перемінилась тема, що раніше це ж було все. Я пам'ятаю всі Майдани, я навіть на Помаранчевій там отримав вперше в житті, до речі, у мене було запалення легенів. От, до цього там я якось півжиття прожив, у мене такого ніколи не було. Ну, в общем, таке щось. От, а тут вони, да, там так по-теплому, картковий Майдан може бути скільки завгодно. Тобто Зеленський показав, що він заради тактичних своїх якихось дій просто взяти, прибрати Федорова. Він не бачить ситуацію загалом, вони не бачать. І він, і його обслуга, да, хто там йому тепер шепче замість Єрмака. Ну, можливо, там і Єрмак трошки підшепчує, а там більше зараз Арахамія, Литвин, можливо, цей Подоляк. От, ну, оце коло Татарова опять, куди ж без нього, да? Вони не розуміються, вони всі тактики, вони не стратегії, вони не бачать вперед. От, так от, це було, ця вся ситуація, як виявилось, вони злажали, вони не розраховували, що ну, люди вийдуть. І тепер вони тактично якби прийняли правильний крок, що а давайте ми протяжку зробимо до 18 серпня, і, типа, така, що, ну, типа, все вляжеться, тобто народ роз'їдеться, ну, побухтять, може, ще день-два, а потім роз'їдуться, тому що комусь треба на роботу, жарко, там, комусь на моря треба з'їздити, Верховна Рада розбіжиться десь в поля, от, з понтом працювати в округах, а насправді вирватися в Таїланди в якісь, чи куди там вони їздять. І це теж вони думають, що це так і тактично це може, ну, і якщо дійсно там от час ще завтра побухтять, а вже на вихідних, ну все, немає нічого. Що пікетувати? В Верховній Раді нема, на Банковій нікого нема, Зеленський опять кудись їде. Кого пікетувати? Кому показувати, що ви всі тут мудаки? Нікому. І вони думають, що тактично, що переждуть. Але ж, ну окей. Але ж хто сказав, що спорадично не буде збиратися, це час від часу. Ну, поки Зеленського нема там, а потім що саме ж більше, що вони ж це. А якщо оцей умовно Майдан самоорганізується і висуне якусь еліту, яка буде планувати подальші дії. Ну, той же, можливо, там з підказки того ж самого Фіали, да, там, типа, що зараз вийшли спонтанно, от я вийду, покажу, що я думаю про зелених, да, там, типа, от, і ми бачили там дуже креативні ці різні картоночки, да, і Зеленський зараз буде, саме головне, і, мабуть, йому ж підійшов якийсь Подоляк, та зіб'ємо зараз хвилю, до вихідних розійдуться, а потім до 18 серпня забудуть. А якщо ні? А якщо частина Майдану організується. Пам'ятаєш це? Йолка. Пам'ятаєш Януковича? Да. А там йолка. Просто дивись, я би, може, з посмішкою спостерігав за всім цим, Віть, я чесно кажу, якщо б не було декілька моментів. На Росії готуються до тотальної мобілізації, у нас проблеми з мобілізацією, у нас зараз немає якби стратегії, і взагалі Україна може потрапити в ситуацію, коли, знаєш, там стратегічні напрямки, там Головком, Міноборони, ще якісь, Укроборонпром залишаються без керівництва. А росіяни нікуди не зникають, вони залишаються, і більше того, вони намагаються реалізувати свої плани. Мене просто лякає, що невігласові шоумени
можуть довести країну до катастроф. Да. І я це розумію. І саме тому я хотів би тебе запитати про один момент. Скажи, будь ласка, Федоров чітко сказав, в нього був конфлікт з Сирським. І Сирський його переграв. Про це мені казали злі язики з Банкової, вони там, вони кажуть, що він просто в корпоративних війнах і в інтригах краще розбирається, ніж Федоров. А Федоров намагався його добити інформаційно і добити через деякі, скажімо так, ресурси і можливості, технологічні рішення. То в мене до тебе два запитання. Запитання номер один. От Федоров каже, наприклад, перше запитання, дійсно, чому Зеленський не втрутився і не погасив? Чи це принцип розділяє володій? Це перше. А друге, Федоров каже, от купили труху за 1 мільярд гривень. І після цього Гетманцев і Труха почали на мене накидати з питань ТЦК. Так, а що купив? Бо у мене інформація, що Труха – це Арахамія. Дивись, я не знаю, тому я хочу запитати. Він сказав мільярд, це 22 з копійками мільйони доларів. Я щось не бачив про це, гучних заяв. Мені цікаво, що хто купив, а податки заплатили з цього? Це важливе питання. А де його звернення до правоохоронних органів? Цього немає. Чи ми знову наповнюємо інформаційний простір? Він міністр був. Був міністр, коли міг все заявити. І головне питання. А коли Федоров накачував ботів, а коли Федоров був причетний до того, щоб формувати ці історії з Телеграмом, бо до Зеленського, до Федорова Телеграм в Україні був мертвий, ти пам'ятаєш, не було такого у нас. На Росії було активно, в Україні цим не користувалися. І в мене каналу не було, і все інше. Так от в мене запитання до тебе. Скажи, будь ласка, от зараз це реакція на вже події, які сталися? Чи у Федорова є якесь бачення, але просто він не встиг сказати? Бо у нас дуже часто, поки ти в команді, ти мовчиш, язик в тебе в сраці. Як тільки тебе викинуло з команди, ти правдоруб такий. Я кажу, а що ж ти раніше мовчав? Чого мовчав? Тому що не міг, був на позиції. Це ж сором. То скажи мені, будь ласка, історія Сирський-Федоров, це перша, і от ця історія з Трухою і всім іншим. Як це все сприймати? Зеленський ігнорував навмисно, чи просто він не міг нічого зробити? А Федоров, коли був очільником Мінцифри, не хотів нарешті врегулювати всі питання з цими каналами, чи просто йому було корисно тоді? Я думаю, що... Ти забудеш відповідати. Друзі, звертаюсь до вас. Ви дивитесь цей канал. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись, коментувати, поширювати відео. Не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або бажаєте перемогу. Місто, селище, країну, район. Я забув сьогодні все взагалі казати про це. Бо емоційно просто розриває новина. Напишіть про це. І напишіть, що ви думаєте з цього приводу. А ще напишіть, будь ласка, як ви думаєте, куди ми крокуємо? Це хаос чи це керований процес кимось? Напишіть, це важливо. Вікторе, вам слово. Хаос чи керований процес. Чи як у росіян була при Шурковій стратегія розбрасування хаоса по периметру. Да? По нашому периметру точно виходить. Але тут, як то кажуть у росіян, знайдіть правильних людей і не мішайте їм працювати. Вони от колись сюди підсобили Зеленському стати. А далі вони кажуть, так людина хаос, наш хаос буде нести. Воно так і є. І я думаю, що в даному випадку оце та ситуація, що нормальний керівник, знаючи, розуміючи, що конфлікт неминучий, що є Міністерство оборони, функції якого будь лобістом ЗСУ і логістом ЗСУ. Да? Лобіст і логіст. Лобіст – це, щоб придумувати якісь нормативні акти. Військовим же ніколи це займатися, а міністерство мусить там вносить в парламент якісь пропозиції, через урядові законопроекти, да? Що давайте змінимо так, і це полегшить роботу там ТЦК, або ще для мобілізації, давайте там для СЗЧшників зробимо такі якісь попуски, щоб вони змогли повернутись, да, там іще щось, тобто через нормативні акти, це лобізм, да, умовно. Або через логістику, тобто Федоров мусив працювати з Сирським тільки в умовах того, що там, що вам потрібно, але Федоров працював іще там, нав'язуючи, що а вам потрібно оце, тому що Сирському може досі
треба Бредлі і 120-мм міномети, але ж розумні люди кажуть, що ні. Сирського що дратувало? Що частина командирів і думаючих в армії виходили на Федорова поза ієрархією. Да? І це було подразником для Сирського, великим подразником. І конфлікт був неминучий. Нормальний керівник знає, що він прийшов в колектив, якщо це, і чим більший колектив, чим більше там департаментів і відділів, тим точно буде внутрішня конкуренція і конфлікт неминучий. Неминучий конфлікт, умовно, нашої фірми з іншими, тому що з кимсь ми, подрядчики можуть підвести, конкуренти можуть напакостити, да? Але і всередині, да? Тобто є два види комунікації, піар, буває зовнішній і внутрішній. От внутрі колектива теж конфлікт неминучий. Ну, так як Зеленський, який розносчик хаоса по планеті Земля, от, то він на цьому і не розуміється, але можливо, неможливо, я впевнений, що хтось цей хаос нарочно розкручував. Ну, як от ті, хто хочуть, щоб от я, директор фірми, яка хоче продавати ще 100 лет вперед міни, да, а ще коней, рисаков, то що ми ж в конном строю ж собираємося наступати з Чапаєвим, да, і поэтому купуйте Рисаков. А, Федоров не хоче купувати Рисаков, там, типа, ну все, будемо зміщати Федорова. І тому хаос цей ще, знаючи, що Зеленський носій хаоса, давайте йому підкидати дрова в вогонь. І замість того, Зеленський, замість того, щоб зібратися, поговорити та по-мужськи випийте, купіть літру на 3, шашлички, не треба нас звати на свої шашлички, вийде там і пожарте шашлик, випийте літру по 1,5 на 3 там і поговоріть по-мужськи, господи, ну що ж таке. От, но Зеленський цього не вміє, не хоче, ну ніяк. І мало того, йому не советують цього робити, а йому радять, що там, типа, стань сьогодні на цю сторону, завтра на цю, і хай гавкаються. От поки, да, то що хтось і порадить там, типа, візантійський принцип, що розділяй і володарюй, хай поки що вони гавкаються, сьогодні ти за цього, завтра за цього. І зараз, коли він каже, що я звільняю Федорова, бо не можу терпіти гавкатню між ними, це привід. Тобто, насправді, це відмазка гнилої отмаз, як у нас в дитинстві казали. І не просто це гнила відмазка, це свідчення, знову ж, непрофесіоналізму. Це твоя функціональна задача. Якщо, тебе не вчили десь в Академії державного управління, як мене, то мене вчили і мудрі, і мої там ще і викладачі, але й мудрі люди, яких я учився, по життю. І от кілька людей говорили: Вітя, будь-якому, ти починаєш проєкт, конфлікт неминучий. Ти починаєш якусь цю, конфлікт неминучий. Але знаючи це, ти попереджений, а значить ти озброєний. Ти знаєш, що якщо ти нормальний був би президент, а не от це все Зеленське, ти б знав, що призначиш Федорова там з амбіціями, молодого, який не заангажований, і Сирський, який з одного боку дуже добре знає справу свою, да, там, типа, знає, що там кругом команда через ліве плече виконується, а не як там, що вперед, шагом марш, перший крок ти робиш лівою ногою, да, там, типа, умовно, там, типа, що товариш Сирський, остановіть поїзд, стой, раз, два. Ну, от, тобто, Сирський певні якісь речі знає. Ти навпаки використовують там поєднання досвіду Сирського і там, наприклад, цифрових вмінь, ну, які безперечно є, да? Тобто, професійних навиків і одного, і другого. Пожени ці два проекти, і воно у тебе полізе. Але Зеленський розносчик хаоса. І тому, ще раз, Зеленський хотів цього конфлікту, Зеленському підоживлювали цей конфлікт його так звані, ну, чуть не сказав, любі друзі, але, ну, ті, хто йому дудить в уші, 5-6 нових ефективних менеджерів, то що ті розбіглись, от тепер списали останнього менеджера, і тепер у нього якісь нові ефективні менеджери, які просто теж не розуміють, у яких теж нема стратегічного мислення, є тільки тактичне. Вони хочуть сьогодні вкрасти трошки в Україні, завтра. Вони не розуміють, що стратегічно ми ж так програємо, що ви ж хаосом цим же ж ви ж ворогу, що Путіну треба або виходить з війни,
восени, або заходить в зиму. І Путіну кажуть, та давайте рискнемо ще раз в зиму зайти. Ще може, а чому там, типу, а які аргументи? Ну, розбита база, вони не готові цього, тільки Кулебу тільки зняли, який відповідав за енергозбереження, за підготовку до зими. Тобто вони не готові до зими, а тут ще у них, політичні конфлікти, вони ще друг друга плюють, дурак сам дурак, кажуть. Давайте попробуємо. Тобто сьогодні Зеленський подарував Путіну надію, сподівання, що Путін до весни нас переламає. Володимир Олександрович, ви зараз, я не скажу, що він дав Путіну шанс, але дав сподівання Путіну. Хто це зробив? Хто зараз наблизив наше входження у зимову війну? Я називаю прізвище. Це Зеленський Володимир Олександрович, президент України. Дякуємо вам, Володимир Олександрович, що тепер точно в вересні нам перемир'я не очікувати. Ну що, я навіть не знаю, що нічого додати до цього я не можу, тому що ти правий на 100%. Але ти знаєш, я хочу тебе все ж таки про одно запитати, трохи не по головній темі сьогоднішнього дня. Сьогодні стала відома інформація, яка мене відверто, ну, скажімо так, розірвала. Міністерство національної оборони Польщі працює над додаванням до законодавства країни режиму передвоєнного стану або повної готовності держави до воєнних дій. Про це заявив порталу Defense24 радник голови відомства Мачій Самсонович. Ми працюємо над цим, я не хочу вдаватись до деталей, режим повної готовності до війни, так це називається у проєкті, розповів Самсонович і додав, що Польща повинна бути готова, якщо навіть війна може бути аж через рік. Скажи мені, будь ласка, в листопаді 2021 року, і про це вже відомо підтверджено 100 разів факти, західні уряди, американці в першу чергу, і розвідки повідомили Зеленському про потенційне повномасштабне вторгнення Росії. Ти щось подібного бачив? До речі, я потім додам ще, що вони хотіли зробити. Вони хотіли зробити, означається, що цей крок заповнить прогалину між режимами роботи держави у мирний час та час воєнного стану. Як підкреслюють портал, режим передвоєнного стану дозволить розпочати перекидання військ, прийом військ союзників та підготовку інфраструктури до можливих бойових дій. А у нас що була підготовка до шашликів? Ти мені можеш сказати? Це просто поляки такі дуже зосереджені. Це просто в нас шоумен не підготував країну, хоч би йому всі про це казали. А це два в одному. У нас шоумен, якому всі про це казали, і він був просто неефективним, він дуже поганим був президентом і верховним головнокомандуючим. Ну і залишається, але був страшне поганим. А поляки просто вчаться на наших помилках. І кажуть, що ось дивимося. В чому подвиг Залужного? В тому, що він, будучи головнокомандуючим, почав виводити частини, фактично порушивши законодавство. Чому? Тому що він мусив їх виводити, коли 24 лютого. А у нас бригаду нашу піднімати почали на добу раніше. Тому що все-таки не повірили там в шашлики. І в цьому десь я вважаю, що це подвиг генерала Залужного в тому, що він своїм штабом прийняв таке рішення всупереч Зеленському. І це врятувало Україну. Саме це. Ніякі не Арестовичі, Зеленські, там, ні Баканови, які забігли, не Пес-Патрон, не всі, хто зараз рядяться під переможців. Це зробила команда генерала Залужного. Але поляки зрозуміли, що якщо політики граються в політиканство, то армія має мати ще півкроку, тобто вони зараз хочуть зробити нормативний документ, який дозволяє те, що зробив Залужний, але незаконно умовно. На підставі законів. А вони хочуть, щоб це було законно.
що там, типа, поки там Навроцький умовно там, чи Туск, чи окей, я не хочу там їх звинувачувати, там, але хтось, якийсь умовний президент скаже, давайте шашлики, а військові знають, що шашликів не буде, щоб у них було умовно на день раніше вони могли це все почати виводити. Те, що зробив Залужний, вони хочуть узаконити. От в цьому їхня перевага. Я можу тільки поаплодувати там, типа, да, хтось робить висновки з війни, для когось це урок, але це точно не для зелених. Тобто, а вони роблять навпаки. Хлопці, та ми ж готові з вами в одному човні сидіти, ви тільки ж не розхитуйте, ми ж не розхитуємо, у нас же ж є якась суспільна, а вони там, типа, давайте не бити друг друга по морді, вони, давайте, і тут же хук, там, типа, а що, з'їли, там, типа, от так вони себе ведуть. Тобто, їх навіть от останні 4,5 роки з війни нічому не навчили, а поляків навчили. Ну що ж, там є, значить, мудрі політики, а у нас, принаймні при владі немає таких. Прагматичні, я б сказав навіть не мудрі, прагматичні. Прагматичні, окей, погоджуюсь. Чому підняв це питання в кінці? Тому що у нас, от дивись, поляки подивилися на нас, зробили висновки і зробили так, щоб якщо війна почнеться, вони вже готові. Вже готові. А у нас, ми знаємо, що Путін повинен оголосити мобілізацію, відбувається якийсь треш, якесь політиканство, якась дурня на підставі забаганок Зеленського. Знову грав в вибори, знову грав незрозуміло що. Країна залишається фактично непідготовлена знову до наступних проблем. Далі, знаємо про те, що з Брянщини можуть заходити на Чернігівщину і потім на Київ. Знаємо, але не бачимо дій з боку влади, бо влада зосереджена на тому, що міністрів підбирає. Яких міністрів? Ноунеймів чергових. І от дивлячись на все це, я хочу сказати тільки одне. 100 років тому Михайло Грушевський заявив, на жаль, країною керують ті, кому Україна не потрібна. Минуло 100 років, а цитата не втратила актуальності. І це страшно. Тому що поляки на нас навчаються, а ми замість того, щоб вивчити досвід травневих шашликів, готуємось, схоже, до травневих шашликів 2.0. Бо Зеленський заявляє, ми все знаємо, ми готуємось. Як? Змінена система мобілізації, реформа ТЦК. Зеленський виступив до своїх прихильників, закликаючи їх мобілізуватися. Проведена міграційна кампанія. Змінилась ситуація в питанні СЗЧ, терміни служби, все інше, забезпечення фінансово. Нічого з цього не робиться. Ігнорування своїх обов'язків і концентрація на виборах – це загроза для держави під час війни. І, на жаль, шоумен цього не розуміє. Подивимося, що буде далі. Да. Вікторе, я хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, хочу подякувати тобі за твої відповіді, але й за твій оптимізм, який нікуди тебе не покидає, ніколи тебе не покидає і нікуди не дівся. Дякую тобі, до нових зустрічей. Тримаємося, все буде Україна. Тримаємо стрій, да. Па-па. Друзі, я радий бачити вас сьогодні був на ефірі. Я сподіваюся, що ви все ж таки не забули поставити вподобайки, підписатись, поширити, прокоментувати, щоб були активні. Не такі, як шоумени. І якщо ви це забули зробити, зробіть це зараз. Це теж важливо. Я дякую вам за це. Але найголовніше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бо це єдина сила, без будь-яких зауважень, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тож гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ. Приєднуємося до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна, а України буде гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.